В аварії на Жовківщині загинула одна людина, 21 травмовано. Водій чорної машини дуже на великій швидкості врізався в автобус, нас перевернуло, знесло в кювет. У Львові американські лікарі разом з українськими колегами консультують та оперують дітей з усієї України. Хлопець має опіки на обличчі та руках. Зробили хірургічне втручання на щуці. Також ми використовували новий вид лазеру, що допоможе краще затягнути шкірі. У Львові відбувся чемпіонат України з легкої атлетики з бігу на 10 кілометрів. Адреналін зашкалює, пульс отако контролюю, сказали не вище 170. Вітаю в ефірі новини. На годиннику маємо 20:40. У студії для вас працює Сергій Барашевський. Усім постраждалим в аварії на Жовківщині надано необхідну медичну допомогу. Їхньому життю нічого не загрожує. Нагадаю, в дорожньо-транспортній пригоді через зіткнення легковика та автобуса загинула одна людина, 21 травмовано. Аварія трапилась близько опівночі на автодорозі Львів-Раворуська поблизу села Лужки. Про це повідомила речниця обласного управління Нацполіції Світлана Добровольська. Як попередньо встановили поліцейські, водій автомобіля Volkswagen Passat, 22-річний мешканець Жовківського району, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся із автобусом «Неоплан». Ним керував 47-річний водій. Автобус рухався за маршрутом Чернівці-Гдиня. У ньому перебували два водії та 51 пасажир. До Жовківської центральної районної лікарні за 20 хвилин після аварії доправили 5 травмованих. Одну людину після надання першої медичної допомоги відпустили додому. Ще четверо зараз перебуває тут на стаціонарному лікуванні. Там в основному травми з забиттям м'яких тканин, забиття поперекового відділу хребта, забиття грудної клітки. Щось такого надзвичайно важкого там немає на даний момент. Там єдине, що одна хвора сьогодні поїде, в неї є закрита черепно-мозкова травма, вона поїде на комп'ютерну томографію зараз до Львова. І після цього ми визнаємося, що з нею робити. Оксана Пацкан з міста Іршава Закарпатської області їхала разом з чоловіком в Польщу до друзів. Ну, я сиділа біля водія, так як не було місця, лише біля водія. Водій чорної машини впевнено рухався на автобус. Там вже водій автобуса не мав ніякої змоги. Він хотів звільнути в бок, він тормозив, але водій чорної машини дуже на великій швидкості врізався в автобус, нас перевернуло, знесло в кювет, і то кошмар. Потім бензин почав лятися, паніка, люди. Віталій Пацкан лежить в одній палаті з дружиною, у нього рвана рана голови. Все болить, все ниє, голова болить. Вчора швидкі приїхали, десь через хвилин 15-20 після аварії привезли нас сюди в лікарню. На місці аварії першу допомогу травмованим надавали лікарі 7 карет швидкої медичної допомоги. На даний час в лікарнях перебуває 16 пацієнтів, з них 5 у Львові, 4 в Жовкві і 7 в Раворуську. Але в Раворуську там пацієнти, які опинилися там самозвертання, ми зараз їх переведемо. Там загрози для життя немає, більше для спостереження. Ми зараз їх переведемо в Жовку, дообстежимо, якщо буде потреба, госпіталізуємо на стаціонарний. В автобусі на момент зіткнення було два водії та 51 пасажир. За кермом легкового автобуса 22-річний мешканець Жовківського району. Він загинув на місці. Як попередньо встановили правоохоронці, місцевий мешканець, перебуваючи за кермом автомобіля Volkswagen Passat, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з автобусом «Неоплан». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій легковика загинув на місці події. Правоохоронці встановлюють обставини аварії та відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки руху. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини. У Львові американські лікарі разом із українськими колегами консультують та оперують дітей з усієї України. Лікування триває в межах українсько-американського проекту. Лікарі об'єднуються заради допомоги дітям. Фахівці вже оглянули 120 дітей, 60 із них прооперують цього тижня. Детальніше у сюжеті. Це Матвій. У віці 2 років він обпік ноги гарячим чаєм. Лікарі Миколаєва, де й народився хлопчик, надали медичну допомогу. Проте у нього залишились рубці, які заважали йому ходити. Сьогодні вранці Матвія прооперували. Був тільки лазер, більш нічого такого нам не робили, але планують зробити ще пластичну операцію на стопу.
але це буде вже в Бостоні. Запропонували зробити в Бостоні, так як це є дуже тяжка операція. Зараз ви бачите операцію, яку проводять американські лікарі разом з українськими колегами. Медичне втручання здійснюють за допомогою спеціального лазера. Цей хлопець має опіки на обличчі та руках. Зробили хірургічне втручання на щуці. Також ми використовували новий вид лазеру, що допоможе краще затягнути шкіру і на обличчі не буде рубців. Окрім допомоги дітям, американські спеціалісти навчають наших лікарів новим методам лікування. Такий проект відбувається у Львові вже ввосьме. У 16-му році за 8 місяців нас було зареєстровано на території Львівської області. Точніше, госпіталізовано з опіками 340 пацієнтів, за 8 місяців цього року у нас госпіталізовано 299 пацієнтів, тобто на 41 пацієнт менше. Чи це співпадіння, чи це результат нашої роботи, подивимося в динаміці, але хочеться вірити, що те, що ми робимо, те, що ми пояснюємо людям, і те, що нам допомагають засоби масової інформації в цій історії, що воно буде давати свої плоди, і наші діти будуть найменше страждати. Впродовж цього тижня заплановано 63 операції дітям, які постраждали від опіків. З них 5 пересадок шкіри та пластика після опікових рубців. Іван Кадусько, Анатолій Киричук. Новини. Львів став першим містом в Україні, де усі 17 дитячих бібліотек мають комплекти книг шрифтом Брайля для незрячих дітей. Загалом у комплекті 10 книжок, як класиків української літератури, так і сучасних авторів. І вперше одна із них має, окрім текстової та аудіоверсії, ще й диск із мультфільмом, до неї із аудіодескрипцією. Це спеціальний коментар, що описує дії героїв мультфільму. Автори використали мультфільм за мотивами казки «Історія одного поросятка» і додали, відповідно, аудіодескрипцію. Одну книжку Юрія Виничука «Історія львівського поросятка» ми зробили ще в третьому вимірі мультфільм. Але не просто мультфільм, а мультфільм з аудіодескрипцією. Тобто мультик, який має відео і одночасно має коментар для тих діточок, які не бачать. Фільм за повістю Кузьми Скрябіна «Місто, в якому не ходять гроші» презентували сьогодні і для львів'ян. Аби показати картину, до Львова приїхала частина творчої групи фільму. Оці хвилини триває показ стрічки, яку візняла режисерка Ганна Третяк. Стартував показ в Україні 13 вересня. Побачити фільм можна у 35 містах України. За сценарієм головна героїня на ім'я Аліса вирушає в мандрівку у своєрідну країну чудес, місто, в якому не ходять гроші. Як зазначили сьогодні на презентації учасники творчої групи, фільм дає можливість познайомитися з іншим творчим спадком Кузьми, Кузьмою-письменником. Ось трейлер до цього фільму. Сюди люди не від власної волі попадають. Якщо ви задумали звідси вибратися, то це мало кому вдавалося. Ця перша редакція сценарію була від Кузьми, і ми з ним говорили багато про музику. Він повинен був бути саунд-продюсером фільму і грати невеличку роль. Те, що він дуже хотів, ну, якби спробувати себе в кіно як людина, яка створює музику. Але сталося інакше. Ми вже продовжували 2016 року без нього і закінчували вже якби без Кузьми. І далі йдемо до новин спорту. Напередодні 16 вересня у Львові відбувся чемпіонат України із легкої атлетики з бігу на 10 кілометрів. Близько тисячі учасників бігли за маршрутом від оперного театру до площі Різні, далі проспектом Чорновола до вулиці Липинського та у зворотньому напрямку. І фінішували на проспекті Свободи біля Львівської опери. Як долали львівську десятку, бачили наші кореспонденти. На площі перед оперним театром близько тисячі чоловіків та жінок готуються до забігу. Попереду на них чекає дистанція у 10 кілометрів містом. Для когось це вже традиційний забіг, але спробувати свої сили прийшли і новачки. Перед своїм першим забігом розминається Надія Беднарчик. Двічі я була отут у Львові як вболівальник. Ну, ви знаєте, просто стояти осторонь я не могла. Адреналін зашкалює, пульс отако контролюю, сказали, не вище 170. Ну, звичайно, без цього ніяк. Дистанція у 10 кілометрів для Надії позаду. Жінка перетинає лінію фінішу. Супер! Важко, але я задоволена. Долає 10 кілометрів Володимир Грабовий з сином Олександром. Ми з Луцька. Це мій син Олександр. Ну, ДЦП з дитинства. Йому вже 16 років. Ну,
так от періодично з сім'єю бігаємо. Сашці дуже подобається бігати. Тобто у нього завжди це позитивна емоція для дитини, тобто це теж якийсь як-то досвід, і це, ну, дуже корисно для таких дітей. Професійні атлети з різних міст України також взяли участь у забігу. Про свою нагороду розповідає чемпіонка України, учасниця чемпіонатів світу та Європи, атлетка Дарина Михайлова. Сьогодні я пробігла перша і отримала медаль золото чемпіонату України. Мені одразу побіглося легко. Я здивувалася, чому дівчата не підтримують взагалі мій темп, але потім вирішила, ну, значить, буду бігти одна, і побігла з хлопцями. Якби, ну, після повороту вже, після 5 кілометрів, вже більше був вітер в обличчя і стало трошки важче, але в мене вже був солідний відрив, близько 30 секунд, і я до фінішу вже добігла перша. Цьогорічний 5-й ювілейний забіг є рекордним за кількістю учасників, розповідає організатор. Щоб пропагандувати здоровий спосіб життя, щоб люди трошечки почали рухатися і думати о тому, що ми живемо в прекрасному місті, прекрасний час, щоб наше здоров'я в наших руках. Переможці у різних вікових групах серед чоловіків та жінок отримали медалі і дипломи, а частину коштів, отриманих від учасників забігу, витратять на потреби ендопротезування ніг у дітей зі злоякісними пухлинами опорно-рухової системи. Марта Енко, Лілія Гончарук, Роман Гудь. Новини. Такими були найважливіші події дня, що минає. Більше інформації шукайте на нашому сайті львів.тв. І важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Побачимося з вами завтра о 7:30 ранку. Бажаю вам гарного вечора.